Доброго дня, мої любі! Мене звати Наталя. Рада вітати вас на моєму каналі, в моїх гостях. Хочу сказати вам велике дякую, що ви зараз зайшли на мою сторіночку. І у мене для вас 6-те відео розпакування по жовтневому каталогу компанії Pharmacy Turcia. Цікаво, будь ласка, залишайтесь зі мною, буду за це вам дуже вдячна. Що перше? Перше, це в мене, звісно, така накладна ось. Ви знаєте, що нам приходить кількість і назва. Потім такий великий прошарок повітря, бачите, така повітряна подушка, можна сказати. Да? І що хочу далі я сказати. Так як я процентник, я один раз за той період часу, коли я працюю в фармасі, зробила один раз всього-навсього 6%, була процентником 6%. Зараз я більш-менш стабільно процентник 4%. І в нас закінчився квартал, і ті люди, які мають третій рівень, мають право замовити собі подарунки третього рівня. У нас є три рівня подарунків, і ми вибираємо, що... І, звісно таки, нам компанія, як завжди, ставить обов'язково. Зараз, звичайно, іншого формату. Така футболка поло в мене. Ось так, кепка така іде. Потім іде... Зараз. Іде такий гарний записник. Він такий товстенький, дай Божечка, щоб було замовлення на всі сторіночки від гарних людей. Наш доктор Джевдет Туна, так, його біографія, всі повністю знаки якості, і що компанія дійсно підтримується не нашкодити ні людині, ні тварині, ні рослинки, ні навколишньому середовищі. Так. І це ось так в мене, поки що це частина мого заробленого по третьому рівні подарунку, тому що я хочу взяти знову таки техніку, а техніку я зможу взяти 4-5 листопада. І хочу сказати, що так, футболка за 1 гривню мені прийшла, футболка, блокнот і це. І колись ще раніше присилали, клали нам отакі ось ручки. Зараз я сама для себе, ви бачили, замовила такого формату, а нам колись ще подарунок клали таку ось металеву ручку. Але дякую, дуже приємно. І так як я процентник, ну, на відсотку, 4% в мене, да, то я ще отримую кожного місяця, звісно, від того, наскільки я продам за 4 тижні продукції, я ще отримую зарплатню. Буває 800 гривень, буває 500 гривень, буває 900, 1200, тому що в мене невеликий такий оборот, я можу вам так сказати. Ну, нічого, дякую, що в мене є зарплатня кожного місяця, дякую, що в мене є через 3 місяці такі, по-моєму, досягнення, у мене є такі подарунки, техніку я візьму, у мене вже є капельна кавоварка, у мене вже є бутербродниця така, сендвічиця, і ще буде в мене там ще те, що я собі вибрала 4-5 листопада, я для себе замовлю. Тому що в нас є вибір, є такі косметично-парфумовані набори, або ти береш в третьому рівні, ти береш собі техніку. І я зазвичай хочу техніку, щоб зі мною ця нагорода за мою працю, за те, що ви зі мною, за те, що ви мене замовляєте, я вам красно дякую, за те, що ми співпрацюємо всі разом, я, команда, замовнички, замовниці, в мене є таке досягнення, тобто праця є з нагородою. І що я взяла, це в мене в замовленні 7 штук порошку. Ось цієї новинки очищу все. Я сьогодні, до речі, очищувала мікрохвильовку. Я її не полюбляю мити, тому що вона мені, по-перше, незручно там в мене стоїть, вона в мене прикріплена. Я її не можу так витягнути, розвернути, як мені подобається. І для мене проблематично. І взагалі я мікрохвильовку навіть отим веган засобом не полюбляю. Чусь не полюбляю. А сьогодні я вимила, я ось насипала на кришечку порошок, прям на прозору таку, щоб ви бачили дійсно, який це порошок. Я вимила мікрохвильовку набагато легше, швидше, і час я загаяла мінімальний. Тобто я намочила мікрохвильовку, дверчата все повністю, да? Серединку дістала в мийку, теж намочила, і потім на губці я повністю протерла, почекала, і, будь ласка, в мене був дуже гарний результат. І потім вимила, виполоскала чистою вже губкою.
запаху немає зовсім. 69 гривень 500 грамів. І що нам каже виробник? Спеціально розроблений засіб для чищення та санітарної обробки кахлю, великих і малих кухонних поверхонь, сантехніки, плит, каструль. Засіб не пошкоджує поверхню, система активний колір поліпшує прибирання поверхонь, активний кисень та сода чинять антибактеріальну дію, не містить хлор. Схвалено Міністерством охорони, охорони здоров'я України. Нанести порошок безпосередньо на зволожену поверхню або на зволожену губку і протерти цю поверхню цим засобом. Якщо ви хочете продезінфікувати, залиште, будь ласка, цей засіб на 10 хвилин і потім промийте просто водичкою. І саме головне, що засіб не містить речовин, небезпечних для здоров'я людей, тварин та не шкодить довкіллю. Ось так. І це приходив так. Зараз цього я отримала ось таким чином. Дивіться, компанія попіклувалася про те, щоб у нас було нічого ніде не просипалось, тому що тут легесенька така кришечка, тому засіб. Я так рахую, що чим простіше, чим така невибаглива упаковка, тим засіб буде трішки нам бюджетніший по грошах. Тому я той раз отримала такі, в мене вже було тільки дві, одну собі залишила, вчора ту забрали, а те позамовляли, 7 штук у мене в замовленні. Ось такі красунькі, ці порошки буду чистити. Тому що це дуже гарна річ, я так теж вважаю, тому що я собі одненький залишу, а 6 в мене забирають. Ось так, дуже спакували, достойно, гідно, молодці, що можна сказати. Я цьому за це вдячна. Потім, в мене в замовленні, в нас була акція, чому вигідно бути консультантом, тому що різного характеру акції є саме для тих, хто зареєстрований. Тобто це дуже вагома допомога нам, тому що ми маємо змогу заробити, ми маємо змогу купити продукт, що нам дуже для нас дієвий, який ми вже знаємо дуже добре, і ми можемо купити по дуже пільговій ціні. І я, звісно, цим скористалася. Я купила додатковий догляд, концентрат для волосся. Це у мене ось так. У мене вже є і замовлення моїх дівчаток. Я взяла ось така, ось таке. Це у нас концентрат Віталізінг, доктор Джевдет Туна, так, з екстрактом часнику. Там їх 30 мл. Я користувалася і з чорним тміном, і з екстрактом часнику. Я користувалася, мені це до вподоби. 2, 4, 6, 8 штук. Так? І дуже гарний засіб. Ви перед тим, як мити волосся, ось так воно виглядає. Так. Перед тим, як мити волосся, ви на сухе волосся натискаєте, стільки вам потрібно, розтираєте по ручкам, промокаєте і потім масажуєте шкіру голови, волосся не жирне, не стікає, руки змиваються потім дуже чудово, навіть і за 20 хвилин, там написано 30, ну витримайте хоч 20 хвилиночок перед тим, як мити волосся, далі засобами цієї лінійки. Дуже гарний концентрат, це концентрат. І так, декілька крапель олії нанеси відразу на шкіру голови за 30 хвилин до миття волосся. Кінчиками пальців зроби легкий масаж голови, потім вимийте волосся звичайним способом, з використанням шампуню та маски цієї ж серії. Ось так виглядає, це наш старий це каталог, бо ось так виглядає, бачите, Віталізінг повністю, ця лінійка, це ще в нас, це я бережу дуже каталоги, тому що дуже багато додаткової інформації, мені це дуже подобається, тому в мене такі каталоги тримаються в моїй, ну, скриньки, так скажемо. Так, 7 штук в мене є такого замовлення, зазвичай в каталозі 309 гривень такий концентрат. Тому дуже вигідно реєструватися. Дивіться, звертайте на це, будь ласка, увагу. Буду, звісно, тому що буде волосся міцним,
дуже гарно укріплене, буде сяйвом здоровим, буде волосся легко розчісуватися і швидше відростати буде волосся. Якщо тьмяне, фарбоване, сухе, таке нежиттєве волосся, дуже гарний засіб, дуже гарно цей концентрат дійсно діє і робить чудеса. В людей, в котрих було сильне випадіння волосся, то коли використовували, і я завжди просила, будь ласочка, постарайтеся використати, щоб у вас був вся була лінієчка. І виходить, чудо виходить з волоссям. І далі я купила, це в мене 15 штук я взяла, тому що з'явилися знову в продажі, не було давно. Це в нас патчі під очі, тут дві штучки, це одна одне примінення. Я купила 15 штук по 39 гривень. Це в нас ідуть патчі під очі з унікальної технології регенерації та зволоження шкіри обличчя за допомогою високоефективної комбінації перлової пудри, екстракту фільтрату равлика і вітаміна А і Е. І ви очистили шкіру обличчя, шкіра висохла, да? Висохла, і ви потім наносите, відкриваєте. Я завжди дивлюся, щоб відкрити вірно, щоб не витекла речовина. Відкриваєте, накладаєте під повіки і тримаєте до 15 хвилин. Тут ще залишається концентрат, я потім його на долоньку і потім такими як масажними такими постукуваннями я вбиваю в шкіру обличчя. Дуже чудова річ і рекомендують перший тиждень кожен день собі, коли вам зручно, коли вас, я навіть каву п'ю, я можу навіть даже зуби чистити, коли в мене ці патчі, але потрібно головне робити. Зробили і потім не тиждень ми робимо кожен раз, а потім ми вже робимо 2-3 рази по бажанню в тиждень. Тобто ви напитали на поживні властивості за тиждень, поглинула шкіра під очима, і ви потім вже маєте собі змогу робити вже 2-3 рази на тиждень. Чудова річ, дуже рекомендую, тому що дійсно свіжий вигляд, такий прям відпочилих очей, повіки дуже чудово. 39 гривень, одна пара патч. Була в той раз, коли я робила замовлення, були пробні зразки, я теж таки, все ж таки за 35 балів я взяла пробні зразки, тому що я, ви знаєте, що якщо тільки є змога, я буду їх зараз закуповувати, тому що хочу, щоб ви ознайомилися дуже гарно. 29 гривень 9 штучок. Так, далі, я за бали взяла цей раз знову таки для себе доктор Туна. Це в мене Resor Face, ви знаєте, це крем навколо очей. Він йде за такою лопаточкою, і я взяла за те, що в мене замовлення більше, ніж на 35 балів, я взяла собі за 135 гривень, вже не помиляюся, ось таку красу для майбутнього догляду за шкірою навколо очей. Так, і, звісно, я взяла... О, ще була, вибачте, перебила. Знову хочу сказати, думаю, чогось не вистачає. Я взяла рідкі тіні в кольорі 03 і 04. Теж я взяла по акційній ціні для тих, хто зареєстрований. Так. Ось я взяла рідкі тіні. Дуже чудова річ. Так. О, який гарний колір. Я полюбила... Запаха не відчуваю я. Це в мене 03 колір. Зараз я вам покажу ближче. І колір 04. Теж я взяла по пільговій ціні, як і концентрат екстракту часнику. І ось такий, дивіться, яка краса. Дуже гарний. Так. Ой, такий прям мідь. Така прям мідь. Так, ось так вони виглядають до вас ближче. Так, і ось так виглядають ось вони на шкірі. Дивіться, як вони переливаються, яка краса, рідкі тіні. Дуже гарне впакування, дивіться, як все гарно. І їх вистачить набагато, надовго. І я собі взяла, це моє особисте замовлення, тому що мені дуже подобаються рідкі тіні. Я зараз теж з рідкими тінями, чомусь так мені
зайшли вони. Я не розуміла раніше їх, а зараз я зрозуміла, що це дуже чудова, крепко тримаюча річ. Це рідкі тіні. Так що в мене відцінку 3,4. Я взяла прапор з логотипом фармасі. Я дуже давно мріяла. Була в нас колись зустріч. Я взяла його за 59 гривень. 59,80. Тому це мені, як тому тій людині, яка в статусі. І це дуже... Я настільки задоволена. У нас була зустріч в фармасі. Так, зараз. Це ж воно ж показує вам в зеркальному виді. Це ось такий прапор, дуже довгий, ану, ось так, дивіться, тут є як цепляти, ось такого, дуже гарний, і я дуже задоволена, я так мріяла про цей прапор, чесно кажучи, і тут я все-таки логотип фармасії, це супер, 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 ось так, бачите, дуже гарна така тканина, тут так шовково, приємно, 59,80 для себе замовила. І я ще замовила дуже дорогоцінну річ для мене, безмежно дорогоцінну, чим? Тим, що це все, що з логотипом фармасії, мене дуже це, ну, я тішусь тим. І я взяла ось таку промостойку. Промостійка, ось така велика мені прийшла, я її розпакую і покажу вам, яка вона буде в вигляді вже столика і як вона буде виглядати. Тому що в мене 4%, я за 3 місяці гарно пропрацювала і я взяла собі ось такі подарунки. Кепка, футболка, блокнот, записник, по дуже гарній ціні прапор, мені є куди поцепити, мені є куди... Є такий куточок з гордістю, що я співпрацюю з дуже гарною компанією. І, до речі, дуже підтримує сильно нашу країну зараз в важкі часи війни. Дякую сердечно, дякую душевно їм. Дай Боже здоров'я всім, хто підтримує нашу неньку Україну. І хай Боженько береже кожного нашого захисника і захисницю. Таким було моє відео розпакування, така була в мене радість. І чекаю до нових зустрічей, тому що в мене замовлення ще до мене їдуть. Хай невеличкі, але я дуже тішусь тим, що ви зі мною, що ви замовляєте, консультуєтеся, питаєте. Приходьте до мене в мою команду. І, будь ласка, я буду вдячна за ваші вподобайки, за ваші перегляди, за те, що ви порекомендуєте мене своїм знайомим, щоб підписались на мене і переглядали дуже результативну, гарну для вашого здоров'я, ваших дітей, вашої сім'ї, оселі і навколишнього середовища продукцію турецької компанії «Фармасі». З вами була Наталя. Я тішуся. Ще раз покажу вам. Дивіться, яка краса. Ось так, реєструйтеся і будете мати теж такі гарні речі за дуже пільговим цінам. Обіймаю вас, до нової зустрічі!